Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. У 54 освітніх закладах області відновили навчання після карантину, натомість інших 19 шкіл закрили на карантин через грип та ГРВІ. Жителі Млиновецької громади не хочуть приєднуватися до Зборівської ОТГ. Про це сьогодні заявили на зборах. У Тернополі у вікні життя залишили новонароджену дівчинку, якій лише доба. 20 картин, вишитих авторською технікою, презентувала в Тернополі хмельничанка Ніна Гончарук на виставці «Шевченкіана у вишитих полотнах». У 54 освітніх закладах Тернопільщини сьогодні відновили навчання після карантину. Натомість у 19 шкіл області навчання через карантин призупинили. Про це повідомила заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич. Більше про кількість хворих на грип та ГРВІ серед школярів області та карантин у навчальних закладах Богдана Сарабун розповість. Заступниця начальниці обласного управління освіти і науки Ганна Зварич каже, сьогодні відновили навчання після карантину в усіх школах на Чортківщині. Це 6 освітніх закладів Чорткова та 28 цього району. Відсьогодні закрили на карантин 19 шкіл області, найбільше з них в Теребовлянському районі. Також відновлено навчання в Заліщицькій школі імені Маковея, це опорний навчальний заклад. В двох школах – в Монастирській об'єднаній територіальній громаді, в Трибухівській об'єднаній територіальній громаді. Найгірша ситуація є зараз в Теребовлянському районі – 8 закладів освіти. Також в Борщівському районі 4 заклади освіти сьогодні призупинили навчання, але ще 4 продовжують хворіти. Продовжують хворіти також усі заклади освіти, дітки з усіх закладів освіти міста Бережан і Бережанського району. Ну і призупинено навчання по одній школі в Зборівському районі, в Монастирському районі, в Кременці, в Великодеркальській громаді, Колодненській громаді, Байковецькій громаді і в більше Золотецькій громаді. Як повідомила Ганна Звариш, за 3 тижні на карантині були 114 навчальних закладів області із 600. Зараз у 58 закладах відновили навчання, в 56 продовжується карантин. У Тернополі на карантин шкіл не закривали, призупиняли навчання лише в деяких класах, каже Ганна Звариш. Це 24-та загальноосвітня школа Тернополя. Тут навчаються 1727 учнів. Зараз на карантині в навчальному закладі лише один клас – другий, каже директор школи Ігор Каразія. Також сьогодні після карантину на навчання вийшли учні першого класу. Інші класи навчалися в звичному режимі. В 11-му класі – урок хімії. З 32 учнів відсутні 4. За словами Ігоря Каразії, закривати на карантин всі класи школи немає потреби. Ситуація стабільна. Якщо є відсутні по класах, то це в межах 5-4 учнів. І ще завжди ми уточняємо, чи це учні, допустимо, відсутні саме з причини захворювання на грип та ГРВІ, чи, можливо, просто якісь інші проблеми. Там в одному класі у нас було відсутніх більше 20%. Ми цей клас закрили на карантин. От це було таке з 3-м Б-класом, але через 4 дні ситуація нормалізувалася, і ми клас відкрили, він продовжує навчання. От потім ще була така сама проблема з 1-м класом, ми його закрили. Сьогодні він навчання відновив, але вчора в одному з 2-х класів вже така сталася ситуація, що було відсутніми половина учнів. Тому ми цей клас закрили. Тому наразі на сьогоднішній день тільки один клас є на карантині. За словами лікарки-епідеміолога обласного лабораторного центру Світлани Маціпури, кількість хворих на грип і ГРВІ в області зменшилася. За її словами, в Чортківському районі минулого вівторка було 155 хворих дітей, цього вівторка – 58. За останні 2 дні бачимо, що показники захворюваності зупинилися і навіть дещо знизилися, незначно, звичайно, але маємо вже за попередні дні, наприклад, 1200 хворих, 1600, хоча максимальний в нас був на минулому тижні за день 1900 хворих. Якщо брати інтенсивні показники, він вищий середнього багаторічно по області на 30%. Перед тим ми спостерігали ріст на 35%, ну, поки що він стає уже нижчий. Цей відсоток розраховується, це інтенсивний показник, тобто скільки хворих на 100 тисяч населення.
Середній рівень інтенсивності на область розрахований 525 випадків на 100 тисяч населення. Область має за попередній день це показник 683 випадки на 100 тисяч населення. Тобто він перевищив даний показник на 30%. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі створили цілодобову гарячу лінію, на яку можна звертатися у разі підозри захворювання на коронавірус. Про це повідомила заступниця начальника міського управління охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. За її словами, жителі громади можуть звертатися на номер телефону 098-441-5981. Це для того, що, можливо, люди, які побували в Китаї, у нас є іноземні студенти, які, можливо, приїхали з країн, де є випадки коронавірусної інфекції, яких тривожить їхній стан, можливо, є якісь симптоми. Це може бути просто респіраторна вірусна інфекція. Щоб вони не ходили на прийом до лікаря і задавали ці питання, вони мали можливість подзвонити на гарячу лінію. Ольга Ярмоленко каже, на лінії працюють лікарі-інфекціоністи. Розроблений алгоритм дій працівника, який є на телефоні гарячої лінії. Він повинен визначити загальний стан пацієнта і його епідпоїздку, де він був, в якій країні був. І цей фахівець повинен сам прийняти рішення, який це є випадок. Не пов'язаний із коронавірусною інфекцією, або підозрілий, або ймовірний. Якщо цей фахівець визначається, що випадок є підозрілий або ймовірний, він просить пацієнта залишитися на лінії і передзвонює визначеним людям. Це 4 особи в місті Тернополі визначені, він їм передзвонює і доповідає, яка є ситуація. Ці 4 людей в конференц-зв'язку, незалежно від години доби, приймають рішення, який це є випадок. Визначають, хто дзвонить до пацієнта і розказують, які наступні дії з пацієнтом і з тими родинами, з тою родиною, яка є поряд нього. Це два лікарі-інфекціоністи, завідуючі відділом дитячого інфекційного відділення Дивоняк Ольга Миколаївна, Кодубець Оксана Ярославівна, завідуюча інфекційним відділенням лікарні швидкої допомоги. Це є заступник директора обласного лабораторного центру, лікар-епідеміолог Панічев Володимир Олександрович, і я як організатор охорони здоров'я. Створити гарячу лінію вирішили на засіданні місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, розповіла Ольга Ярмоленко. За її словами, на цю лінію ще ніхто не звертався. 50 жителів і депутатів Млиновецької громади сьогодні прийшли на збори, щоб висловитися проти приєднання їхньої громади до Зборівської, повідомив голова Млиновецької громади Василь Пихальський. За його словами, таке об'єднання передбачене у новому проєкті перспективного плану області. Подробиці в сюжеті Любові Гадомської. Голова Млиновецької ОТГ Василь Пихальський розповідає, їхню громаду, яка утворилася 22 грудня минулого року, хочуть ліквідувати як самостійну адміністративно-територіальну одиницю. Нам дали утворити громаду. Дайте запрацювати, щоб люди на місцях відчули, що таке децентралізація. Проте тої можливості нам не надають, і це основною з проблем, що не дослухаються до думки самої громади. Усі були за, щоб створити громаду, нехай буде невеличка громада, але щоб ми відчували, що ми є, що ми люди, що ми не забуті, розумієте, ми спроможні. Я була присутня на сесії, затвердила. Тут виходить знову, що змінилася думка. Чому міняється думка відносно тільки Млиновецької громади? Тоді в той час затверджували ще дві громади, ті вже спокійно діють, а нам виходить, що не дієспособні. Нам вставляли палки в колеса вже давно, і Зборів давно руки потирає на наші гроші, бо тому що в нас в громаді гроші є. Вони хочуть просто скористатися нашими грошима. Ми з таким радикально не згодні, і ми будемо проти, будемо боротися до останнього. Депутат селищної ради Ігор Дорош каже, якщо до думки жителів громади не прислухаються, організовуватимуть акції протесту. По території нашої громади проходить різна дорога, дорога міжнародного значення. Будемо перекривали, будемо привертати до себе увагу, щоб вони прислухалися до нашої думки, щоб верху
не рішали за нас. Млиновецьку громаду доєднають до Зборівської ОТГ. Про це сьогодні повідомив виконавчий директор Тернопільського регіонального відділення Асоціації міст України Ігор Гірчак. Каже, про це йшлося на нараді в Міністерстві розвитку громад та територій України. Представники Мінрегіону, Кабінету міністрів, Верховної Ради, профільного комітету зробили зауваження, рекомендації про те, що Млиновецька ОТГ не відповідає методиці формування спроможних громад, тобто її показники є, в першу чергу, по чисельності є досить малі і немає перспектив до розширення цієї громади. Якщо подивитися на мапу, то Млиновецька ОТГ – таке п'ятно посередині вже створеної діючої Зборівської ОТГ. І по логіці дій не може якась одна ОТГ діяти всередині великої іншої об'єднаної громади. Що інших варіантів немає, тобто, і якщо взяти методику, то першочергове право на створення об'єднаних громад мають міста обласного значення і міста, які є районними центрами. Зборів як місто районний центр фактично має першочергове право на утворення об'єднаної громади. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопільщина. Начальник управління містобудування та архітектури обласної державної адміністрації Володимир Харченко, який займається формуванням громад на Тернопільщині, теж повідомив, що рішення по Млиновецькій громаді прийняте. Вчора на засіданні у Мінрегіоні спільно з підкомітетом Верховної Ради з питань місцевого самоврядування було вирішено, що потрібно малочисельні громади приєднати до більших громад. З його словами, Тернопільщина є одним із лідерів за кількістю малочисельних громад, їх в області є 23, тому Млиновецьку громаду приєднають до Зборівської. Нагадаю, Млиновецьку громаду Зборівського району утворили 22 грудня 2019 року. До неї входять 12 сіл, проживає 3600 осіб, повідомив голова об'єднаної територіальної громади Василь Пихальський. Доходи Млиновецької громади, за словами Василя Пихальського, 11 мільйонів гривень у рік. Це орієнтовно 2400 гривень припадає на одного жителя. Остаточний проєкт перспективного плану передбачає, що в області із 60 об'єднаних територіальних громад має залишитися 55. У Тернополі у вікні життя залишили новонароджену дівчинку. Зараз вона у пологовому будинку другої міської лікарні. Про це повідомила медична директорка закладу Ольга Сидорчук. За її словами, дитині близько доби, вона здорова. Медики повідомили про залишену дівчинку у поліцію і соціальну службу. Ось це вікно життя, в якому залишили дитину. Воно у пологовому відділенні другої міської лікарні Тернополя. Зараз дитина у відділенні неонатального догляду. Її вага майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри, розповіла медична директорка пологового Ольга Сидорчук. Каже, у вікні життя чергові лікарі знайшли дівчинку вчора близько 23-ї години. Черговий медичний персонал, який працював в відділі приймальному, було виявлено немовля, в цьому вікні життя залишене. Воно було оглянуте доктором-неонатологом. Дитинка гарна, доношена, здорова. За словами Ольги Сидорчук, залишене немовля було замотане в ковдрочку. При ній були підгузки та суміш для годування. Розповідає, дівчинка лежатиме в пологовому щонайменше тиждень. Якщо її мати передумає, може забрати дитину. Завідувачка відділення Наталія Бадюк каже, сьогодні соціальні служби склали акт про залишену дитину і видали для неї бейбі-бокс. Там речі для догляду новонародженої. На перших порах у нас дитинка ніби забезпечена, але якщо є памперси, якщо є якийсь одяг, це не мусово, щоб він був для таких малесеньких дітей, можна принести до нас чи в приймальне відділення, чи в відділення неонатального догляду, ми будемо раді. Суміш ми їмо хумана одиничка. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як нам повідомила Наталія Бадюк, вікно життя – це соціальний проєкт для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину. В Тернополі такий проєкт з 2011 року. Вперше там залишили дитину 13 травня 2019 року. Поліцейські завершили досудове розслідування щодо трьох осіб, які виготовляли і продавали фальсифікований алкоголь із підробленими акцизними марками в Тернополі. Про це сьогодні повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань Нацполіції області Віталій Кравчук. Це оперативне відео із затримання осіб, яких підозрюють у виготовленні та продажі підробленого алкоголю. Підпільний цех виявили працівники поліції та прокуратури. Він діяв півроку, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань Віталій Кравчук. Встановлено, що організатором спільно своїми спільниками на території міста Тернополя організовано діяльність підпільного цеху з виготовлення фальсифікованої горілчаної продукції
на якому безпосередньо виготовлялася алкогольна продукція відомих брендових марок України, а також деякі види коньяків. В ході проведених обшуків було виявлено та вилучено понад 3 тисячі пляшок фальсифікованої алкогольної продукції, 6,5 тисяч підроблених марок акцизного податку та інше обладнання для масового виготовлення алкогольної продукції на загальну суму близько 1,1 мільйона гривень. Організував продаж тернополянин, йому допомагали двоє чоловіків. Вони працювали в гаражі в одному з сіл області. Купили обладнання, знайшли постачальників сировини і виготовляли алкоголь, розповів начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. Шляхом змішування води та спирту, це якщо горілка, а в випадку з коньяком це змішувалося спирт з водою та додавалися барники. Виробникам фальсифікованого алкоголю оголосили підозру за третьою частиною 28 статті Кримінального кодексу. Вчинення злочину організованою групою. За це передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень, каже начальник відділу детективів Нацполіції області Юрій Барабан. За його словами, також оголосили підозру за першою та другою частинами 204 статті – незаконне виготовлення алкоголю у підпільних цехах. За це можуть оштрафувати від 51 тисячі гривень до 170 тисяч гривень. Діана Ярошенко, новини на Суспільному, Тернопіль. Двадцять картин із серії «Шевченкіана» у вишитих полотнах представила в Тернополі майстриня з Хмельницького Ніна Гончарук. Виставку відкрила в бібліотеці номер 4, що на бульварі Данила Галицького. В експозиції вишиті картини створювала їх майстриня впродовж 3 років. Розповіла, вишиваючи використовувала авторську техніку живопис голкою Ніни Гончарук, який запатентувала у 2009 році. Сьогодні на виставці картин побував наш кореспондент Тарас Бурак. Він розповість про це більше. Ця картина називається «Свою Україну любіть». Ніна Гончарук вишила її у 2013 році. Бачите, я не настільки могла дати, тому що в нас 24 області, і я тут границь не робила. Більше тут Карпати я подала, а воно якраз заходить на область. Ну, у нас теж дуже багато лісів в нашій області, поля, ліси, родюча земля. Ну, а так я вважаю, що це наша квітуча Україна. Я її показала саме такою. Авторка розповіла, у її доробку понад 240 вишивок. До Тернополя привезла 20 із них. Ніна Гончарук працює у техніці двоїтрошарова вишивка. Я працюю суто як художник, я натягую полотно. Потім я навіть не роблю ескізів. Я собі так думаю, що тут має бути будинок, тут річка. Я тут ґрунтовку роблю одним кольором ниток. Допустимо, річку я там даю синім, ну, а то блакитний колір. А вже там я даю ці елементи. То даю, там вже будиночок вишила таким-то кольором. Ну, а врешті третій шар, це виходить в мене 2, 3, 4 шарі, а третій шар зашиваю шовком. Я трошки хитрую для підсилення ефекту. Це майстер народних ремесел з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. На виставку приїхала з Борщева. Тут діло навіть не в техніках, а в їхньому поєднанні, а в їхній колористиці і, власне, в їхньому застосуванні в картинах. Це таке вражаюче, то, що навіть в голові не вкладується, що таке можна було поєднувати саме в картинах. І настільки таке багатство і різноманіття тих технік, що вражає бачення людини. Виставка діятиме до середини березня, повідомила завідувачка бібліотеки Галина Жук. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ніна Гончарук – лауреатка Шевченківської премії і конкурсу «Золота голка України», заслужена майстриня народної творчості. У 2008 році Українська рада миру відзначила її почесною грамотою. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочне моя колега Марія Котенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.